величезний привіт! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим і хочу відразу подарувати сюрприз від групи Оторваль. За посиланням, яке ви бачите нижче, ви можете абсолютно безкоштовно скачати наш новий альбом «В тобі». В нормальній якості і з деякими бонусами, про які ви давно просили. Ми хочемо подякувати вам за те, що були з нами весь 2011 рік. І сказати, що такі люди, як ви, допомагають нам робити те, що ми робимо. В архіві, який ви скачаєте, ви знайдете деякі аватарки, які ми просимо поставити вас на аватарки собі. І це буде для нас найкращий подарунок. Всього найкращого, з Новим роком, завжди ваші оторвальщі.